На Закарпатті відбудеться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Проводять її для того, щоб привернути увагу до проблеми. Триватиме вона з 25 листопада до 10 грудня. Буде проведено серію інтерв'ю із жінками, які є суб'єктами та працюють в напрямку протидії домашнього насильства. Це буде прокурорка, суддя, юристка, представниця служби у справах дітей. Ці інтерв'ю будуть сформовані в одну єдину статтю і поширені в засобах масової інформації та мережі Facebook. Сьогодні на брифінгу «Вода» обговорили, як ця масштабна соціальна ініціатива пройде на Закарпатті. Більше 12 заходів буде проведено центром в цьому році в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Хто є нашою цільовою аудиторією? Безперечно, ті, які в першу чергу можуть зазнати насильства, скажімо, навіть не відкритого, але й латентного. І ми запланували низку зустрічей з старшокласниками, учнівською молоддю старших класів по школах району, області і обласного центру. Протягом минулого року кількість звернень з приводу насильства в Україні зросла більше, ніж наполовину. 86% з них надійшли від жінок, 12% – від чоловіків та 2% – від дітей. Постійно чуємо такого, що домашнє насильство – це не справа кожного. Не проходьте, коли ви бачите домашнє насильство. Коли ви чуєте, що сваряться сусіди, не проходьте, звертайте увагу. Але, як часто показує практика, більшість із нас проходить все ж таки повз цього і ніяк не звертає увагу. Також під час брифінгу йшлося й про роботу органів Національної поліції України у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. На території міста Ужгорода та міста Мукачева на даний час діють дві мобільні групи, які виїжджають на повідомлення, що стосуються саме таких фактів. Члени вказаної групи реагують і приділяють увагу кожному випадку. У разі підтверджених випадків складають адміністративні протоколи відносно правопорушників та виносять термінові заборонні приписи на підставі оцінки ризиків, затверджених наказом МВС. Наразі в області працюють 12 спеціалізованих служб підтримки постраждалих осіб, що надають спеціальну психологічну допомогу особам, які постраждали від насильства. Також цього тижня запрацюють кризові кімнати для постраждалих від домашнього насильства в Ужгороді.